Не святковий пайок, наближення нового року українців не зможе потішити. Усе через те, що ціни на харчі можуть почати рух угору. Йдеться про м'ясо, молоко, гриби, цукерки і цитрусові насамперед. Чого населенню чекати за місяць? Олена Фанасієнко нам уже готова розказати. Киянка Алла прийшла на базар купити харчів на вечерю. Заразом придивляється і до цін, бо майже за місяць їй, як і усім господиням, доведеться готувати новорічний стіл. На нього вона розраховує витратити не більше, ніж 500 гривень. Я готую все, що потрібно. І м'ясо, і фрукти обов'язково, салати, те ж саме олів'є традиційне. Як всі. Думаєте, 500 місяців, 300? Думаю, що так. Да. Взагалі в новорічну ніч багато не їдять. Не думає про новорічний стіл і Євген. Над цим в їхній сім'ї завжди сушить голову дружина. Цьогоріч їй доведеться проявити фантазію. На свято чоловік багато дати не зможе. Пенсія усього 950 гривень. За 300 гривень можна накрити шампанського на двох. Для двох, так. Да. Покупати торт, допустим. От. Тому що торти зараз дорогі. А що має обов'язково бути? На Новий год? Олів'є повинно бути. Щоб приготувати олів'є, українцям знадобиться за 20 гривень, кажуть продавці. Городина цьогоріч добре вродила. Через це і ціна не підвищується. Морква 4 гривні, так? Картопля 2,53. Це дивлячись, яку картоплю буде брати людина. Ну що там на олів'є? Цибулина ще. Цибуля теж 2,53 гривні. Ну, ковбаси кусочок купи, там скільки та ковбаса буде коштувати? Вона ж не буде брати дорогу, а буде якусь телячу брати, дешеву ковбасу. Експерти порахували, цьогоріч новорічний стіл на дві персони і без особливих вишуканостей обійдеться у 750 тисяч гривень. Це майже так само, як і торік. Разом з тим фахівці припускають, за два тижні до Нового року окремі товари можуть подорожчати на 20% через ажіотажний попит. Йдеться про гриби, цитрусові та м'ясні продукти. Там качку або гуску від господині ви можете заздалегідь планувати, що коштувати вона буде дорожче, ніж це є сьогодні. Ну і бажано прийти до домовитися з цією господинею на ринку заздалегідь, через те, що попит теж буде достатньо високим. Є вирогідність подорожчання і молочної продукції. Тут, щоправда, економічне підґрунтя є. В осінньо-зимовий період сировини традиційно менше. Можуть на кілька відсотків підстрибнути ціни і на цукерки, бо у світі зросла вартість какао. Олена Фанасієнко, Анна Скибенко, ТВАЙ.